На цих кадрах Сили оборони України відбивають чергову атаку російських окупантів в українському лісі. Наступати рашисти намагалися і біля Нової Горівки. Загарбники знову активізувалися біля Нової Горівки. Їм знадобився певний час, аби оговтатися від значних втрат в особовому складі та техніці. Зокрема, за тиждень було спалено декілька танків ворога. Утім, вчорашній наступ теж не приніс результату окупантам. Українські підрозділи випалюють ворожу техніку. На цих кадрах знищення дроном тяжкої вогнеметної системи «Сонцепьок», яка стріляє термобаричними снарядами. Проте цього разу цей металевий мотлух перегрівся на сонці, не діставшись вогневої позиції. Поблизу Білогорівки нашим силам спецоперації вдалося без бою взяти у полон 19 загарбників. Захватили дуже велику біля Білогорівки, дуже великий фронт наш захватили. І от така операція вийшла, що без жодного пострілу перші наші хлопці. Снайперська пара, яка шукала собі позицію, і вирішили прийти, і замітили, копають двоє. Вони їх взяли в полон, розпитали, пройшли далі з групою, взяли ще в полон. Далі пройшла наша піхота, закріпилася, і казаки приходили до них, поки не поняли, що їхні люди йдуть, а не вертаються. А це вже полонений росіянин з-під Бахмута. Жаліється нашим захисникам, що прийшли додому воєнком та поліціянт. Вибір був або тюрма, або йти воювати. В окопах просидів 4 дні. Подготовка у вас какая-то была там, но ты ж не служил срочку, то есть ты вообще стрелять умеешь? Ага, когда. Гранату ты никогда не кидал, не знаешь, как это делается. То есть просто кинули на мясо вас, да? Ну, пушечное мясо, вот видишь. Ворог постійно перекидає резерви на бахмутську ділянку фронту, аби втриматися у місті-фортеці. Тому просування вперед силам оборони дається дуже важко. Артилерія цілодобово працює по норах, у яких залягли загарбники. Потім штурмові підрозділи зачищають ворожі бліндажі та позиції. Живий! Здавайся! Російські терористи не припиняють завдавати ударів і по тилових містах Донеччини. Напередодні ввечері накрили Краматорськ зі смерчів. Ракети влучили у дорогу, житловий будинок та цвинтар. Китесь в мене поховані. Могила закидала, прикидала з землею, так щось воно волною так пройшло. А зразу вон сусідні, вони ще. А ви кажете, бачите, як ракета летіла, так? Та я бачив, як бахнуло. І як це було? Ну, бахнуло, ну як, взрив, дим зразу пішов, все. А я тут, у мене виноградник рядом. Інформації про загиблих та поранених не надходило, зауважують в обласній військовій адміністрації. Навіть відносно віддалені від фронту міста, як Краматорськ, живуть із постійним ризиком обстрілів. Загалом протягом доби внаслідок ворожих авіа та артобстрілів на Донеччині загинуло 2 цивільних, ще 2 поранені. Сергій Вендін, Євген Соломін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».